У селі Олександрівка, поблизу міста Дніпро, в ці дні українські археологи розкопують курган понад 5000-літньої давності. Його вже порівнюють з англійським Стоунхенджем. Під чималим земляним насипом поступово відкривається на світ величезне коло із вертикально встановлених глиб камінням. Які ще таємниці приховує Новоолександрівський курган, на це питання дадуть відповіді подальші розкопки. Але про головну вже можна говорити зараз. Розташування Новоолександрівського кургану ще раз доказує, що наші предки знали про ці місця щось таке, чого досі не знаємо ми, і надавали їм особливого значення. Цим колом вони зробили відповідну мітку, а згодом приховали свої таємниці під великим насипом землі. Таке саме коло і також поблизу згину Дніпра було розкопане в 1927 році під час будівництва Дніпрогесу і, на жаль, знищене. Схематично це виглядає таким чином. Два кола на правому березі річки, яка врізається у східні території із північно-західної сторони, потім повертає на південь, а потім знову змінює напрямок на захід, точніше на південний захід. Відрізок, коли річка рухається на південь, особливо важливий. І саме тому він позначався цими колами – Новоолександрівським та Запорізьким. До речі, колись місто Запоріжжя звалося Олександрівське. Особливо важливий, тому що тут річка проходить через усі 9 порогів, які постають на її шляху. Вода, протікаючи через кам'яні перепони, створювала тут особливу енергетику боротьби, сили і народження. Подолавши пороги, річка, вода набувала особливої форми і цінності. І неспроста далі йшов великий луг, райська земля, де буйно росли трави, водилися різноманітні птахи та звірі. А річка славилася багатством риби, в тому числі безкісткової. У 10-му випуску нашого відеоциклу ми доводили, що перший чоловік і жінка Адам та Єва насправді походять із наших теренів. Звідси започаткувалася людська цивілізація. Дивлячись на карту України, ми знаходимо цьому додаткові підтвердження. Річка Дніпро створює вигін подібний до живота вагітної жінки. Недарма ось ця правобережна територія на карті Борестену 1631 року називається іменем матері землі Деметри. Недарма десь саме тут, за Птолемеєм, було місто Метропіль, материнське місто. Найвірогідніше, як писалося у книжці «Великий код України Русі», воно розташовувалося на місці сучасного Запоріжжя, зокрема на правобережній частині обласного центру. Не виключено, що десь біля Новоолександрівки було батьківське місто. На карті Птолемея це, можливо, Серімом, це Рим. Випробування 9 порогами, як виношування протягом 9 місяців дитини, увінчується успішними пологами, народженням Хортиці, острова, який Птолемей називав Скандієм, кузнею народів світу. А перед Хортицею, напроти Запорізького кола святилища, посеред річки наші праотці поставили 3 стовпи, на яких тримається світ – кам'яний триглав. Бо, як говорить Велесова книга, найперше триглаву поклонятися маємо. Цей грандіозний пам'ятник більше відомий як Гераклові стовпи, про які ми розповідали в одному із попередніх відео. Докладніше про карти Птолемея, Борестену тощо можна прочитати у Великому коді України Русі. А ми з вами будемо чекати на остаточні результати розкопок на Олександрівці. Сподіваємося, що ця пам'ятка не повторить долю Запорізького і Олександропольського курганів, а також Гераклових стовпів. Шануймо і бережімо Україну, бо це наша матір, це спасіння людства.